друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Подивився кадри з Михайлом Саакашвілі, опубліковані грузинською пенітенціарною службою, які зараз також розганяються проросійськими телеграм-каналами зі своїми коментарями. Пише на своїй сторінці у Фейсбук Семен Саменченко, далі мовою оригіналу. Хочу поділитись думками, як людина, яка 9 місяців провела в одиночній камері ізолятора СБУ, неодноразово вивозилася в кардіологічну реанімацію лікарні швидкої допомоги. Провела більш ніж 50-денне голодування, а потім 7 місяців ще утримувалася в камері Лук'янівського СІЗО «Я маю право». Це коментувати, і хочу це зробити без політичних чи особистих оцінок, тільки з психологічної точки зору. Перше, ніяка це не ломка, як намагаються піднести проросійські ЗМІ. Жодної ломки після року утримання під вартою в природі бути не може. Друге, те, що ми бачимо, це психологічний нервово-емоційний зрив, вираження відчаю. Таке в історії бувало майже у всіх. У вигаданого персонажа графа Монте-Крісто це описано. Дюма найбільш яскраво. У багатьох історичних персонажів ми цього просто не бачимо. Бо камери відеоспостереження тоді ще не придумали. Чи було це у мене? Саме так не було. Коли було нестерпно, відвертався до стіни. Від камери і гриз руку до крові, щоб не закричати. На відкритим туалетом постійно висіла відеокамера. Не можна було тішити спостерігачів. У лікарні швидкої допомоги теж інколи були суїцидальні думки, як усе це закінчити. Це теж було. Тим більше восьмий поверх і охорона не дуже уважна. Але мене витягувала допомога сім'ї, хоча всі мої листи дружині і мої до неї вилучені СБУ при повторному обшуку. І долучені до справи, сподіваюся, лейтенант Баканов отримав задоволення від прочитання. У нього такого немає і ніколи не буде, тож нехай заздрить. Друге, допомогли книжки Віктора Франкла, австрійського психолога, який показав, що сенс життя можна знайти навіть у болі та стражданні. І зміг довести життєздатність своєї психологічної школи в німецьких концтаборах. Також допомогла книга Нельсона Мандели про своє ув'язнення. Після прочитання всього цього краще розумієш природу психологічних страждань та їхню кінцівку, а вона є завжди. Третє, треба зайняти себе по максимуму, потрібна робота над собою, книги та думки, жорсткий розпорядок дня. Фізичні вправи попри все. Чому ж так штормить грузинського президента на тому відео? Ще раз, все це прояв психологічних страждань. Тому що крім невеликого прошарку вірних прихильників іншим начхати, від того, що над тобою психологічно знущаються. Недарма відео про нього показують з відключеним звуком, від усієї несправедливості того, що відбувається. Коли я дивлюся ці кадри, мені по-людськи шкода Михайла, який явно перебуває на межі розпачу. А деякі з виплесків його емоцій намагаються нам зараз продати як слабкість чи ламку. Це не те і не інше. Це життя, в якому мало місця для ілюзій чи справедливості. Це той шлях, що людина вибирає сама. Але коли з людського страждання роблять шоу, то це неправильно. Тому ганьба пенітенціарній службі Грузії за цей треш. Не соромно? На сам кінець, хто має доступ до Михайла, передайте йому, що не можна зламатися, що все це пройде. Що зараз треба просто піти всередину себе. І там інколи не менш цікаво, ніж на волі. Мало коли в житті вдається знайти стільки часу для саморозвитку, як у в'язниці. І ще для деяких, хто чому радіє Путін, не має радувати когось із українців. Давайте залишатись людьми, це важливіше за будь-яку політику. Бажаю Михайлу пройти свій шлях болю та страждань гідно, знайти в ньому свій сенс. Здобути свободу і стати мудрішим і сильнішим як людині. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!